Африканські береги – алмазні долини. Після фінансової кризи 2008-го, коли вартість дорогоцінного каміння втратила більш як третину, діаманти знову пішли висхідною. Південно-Африканську республіку, одного з найбільших світових виробників діамантів, охопила справжня алмазна лихоманка. І брати слов'яни, каже Ольга Василевська, а вона побувала у найвідомішій алмазній купальні світу, ледь не у черги вишиковуються, щоб придбати для своїх благовірних пару омріяних кришталево-чистих каратів. Це селище існує лише завдяки алмазним копальням. І не бідує. Кулінан – райський куточок неподалік від Преторії. Містечко назвали на честь англійця – Томаса Кулінана, власника першої місцевої копальні, в якій більш ніж 100 років тому знайшли найбільший у світі алмаз. Згодом він прикрасив британську корону. Відтоді у містечку справжня алмазна лихоманка. Два місяці тому ми знайшли 25-каратний блакитний діамант. Його продали 3 тижні тому за майже 17 мільйонів доларів. Це найстаріша діюча шахта в Південно-Африканській республіці. Під землею справжній скарб. Щоправда, належить він закордонним корпораціям – британським та бельгійським. Робітники переважно місцеві. За тутешнім стандартом – справжні багатії. Звичайний шахтар заробляє в середньому 2 тисячі доларів на місяць. Мільйони доларів лежать просто під ногами – землі на місці колишнього вулкана. Колись це було вулканом, а тепер це шахта. В тисячах кілограмів каміння видобувають лише кілька грамів діамантів. Видобути алмаз – кропітка робота і для машин, і для людей. Спершу глиняну вулканічну породу розбиває гігантський роздрібнювач, але при цьому не ушкоджує алмазів. Далі суміш промивають водою, а шматки, в яких ховаються камені, опускаються на дно. Щоб відокремити алмази, промиту глину підсушують і пропускають через ємності, змащені вазеліном. Дорогоцінне каміння просто липне до змащувача. Наступний крок – справжня ювелірна робота – перетворити природній камінь на діамант. Тільки діамант може порізати інший діамант, але коли ми огранюємо алмаз, то витрачаємо приблизно 60% каменю. Ця шахта взірцево-показова, через свою довгу історію вже майже стала музеєм. Утім, це тільки збільшує показники продажів. На українців із росіянами тут завжди гостинно чекають. Місцеві кажуть, слов'яни скуповують усе. У нас багато покупців із пострадянського і соцпростору України, Росії, Білорусі, Чехії та Словаччини. У місцевих магазинах головний товар – саме камені, а не ювелірні вироби. Власниця однієї з крамниць запевняє, в Південно-Африканській республіці купувати камені вигідно. На кожен діамант видають сертифікат, і геть усі камінці – так звані неконфліктні діаманти. Це означає, що під час видобутку ніхто не постраждав, фірма-виробник не знущалася зі своїх працівників і повністю дотримується соціальних та екологічних стандартів. Мало того, в аеропорту іноземцям ще й повертають 14-відсотковий податок на додану вартість. Є багато людей із СНД, які приїжджають до Південної Африки на полювання. Вони стріляють звірів, забирають трофеї, а потім приїздять у Кулінан купувати діаманти своїм дружинам, оскільки почуваються винними через те, що так багато грошей із сімейного бюджету протринькали на полюванні. Полювання та діаманти – це головні статті заробітку південноафриканців і тепер, і сторіччя тому. Якщо перше нині переважно засмучує африканців, то діаманти, навпаки, предмет їхньої гордості. Запаси алмазів у пар експерти нині оцінюють у кілька десятків мільярдів доларів. З Південно-Африканської республіки Ольга Василевська, новини 2+2.